Городяни запропонували 76 проєктів, які сприятимуть покращенню інфраструктури міста, робитимуть Миколаїв більш зручним та комфортним для проживання. За всі проєкти громадяни міста Миколаєва прийняли дуже активну участь. Особливо в онлайн-голосуванні, так? Особливо в онлайн-голосуванні, але було дуже активно і офлайн-голосування документальним паперовим носієм. Да, вчора, перераховуючи, в цьому всі впевнилися. Да, загалом за великі проекти проголосувало 12 612 було віддано голосів. Спочатку члени координаційної ради оголосили перелік усіх проєктів із зазначенням їхньої вартості та набраних голосів. У число переможців потрапили 8 великих проєктів на загальну суму 6 мільйонів 204 тисячі гривень. Суперечки викликав наступний за рейтингом 9-й проєкт під назвою «Великий спортивний розважальний комплекс Котигорошко», який набрав багато голосів, але його сума перевищила виділений ліміт. Идея в том, чтобы получить интересные проекты от жителей. Поэтому вот есть инициативная группа, они предложили проект. Проект набрал большое число голосов, он следующий. То есть если, как говорится, инициаторы идут на это, ну, скажем так, моя личная позиция, что нужно поддерживать и дать возможность все-таки этому проекту в городе появиться. Після обговорення члени координаційної ради дозволили автору проєкту зробити коригування та зменшити суму без втрати основного змісту ідеї. Тому цей проєкт також увійшов до числа переможців. Окрім визначення переможців серед великих проєктів, незабаром будуть названі малі проєкти, які будуть втілені в життя. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.